Це, мабуть, не найкраще місце, щоб починати відео, але якщо ви вже дивитеся на нас, прикріплених до скелі на висоті 2400 метрів, значить пригода буде цікава. Доломіти давно жили в нашій уяві. Вони здавалися нам якоюсь нереальною декорацією. Гострі мавлеза шпилі, смарагдові озера і золоті іделічні схили з альпійськими хатинами. На світлинах і в соцмережах ці гори виглядали надто досконало, щоб бути справжніми. Тож ми вирішили, що просто дивитися вже недостатньо, і треба побачити все на власні очі. Ми спланували тижневу подорож через найвідоміші місця Доломітів, але не зупинилися лише на них. Нам хотілося відчути цей край глибше і побачити те, що 90% туристів минають. Якщо чесно, то ножки трішки підкошуються при вигляді на цей маршрут. У цій подорожі ми знайшли все – пригоди, спокій, втому, захоплення і безліч моментів, які хочеться пережити знову. І саме про це наша сьогоднішня історія. Отож, це знімок із Google Maps, на якому позначено всі місця, які ми хотіли відвідати під час подорожі в Доломіти. І тут варто звернути увагу на дві речі. Перша, Доломіти можна легко поділити на дві частини залежно від популярних туристичних локацій. Східну, де знаходиться всесвітньо відомий національний парк Тречіме, озеро Браєс та гірський притулок Рефуджо Новолау. Та західну, з мегапопулярною горою Сачеда, найбільшим альпійським луком Альпе ді Сьюзі та не менш відомим гірським перевалом Пассо Селла. Відстань між двома крайніми точками приблизно 3 години на авто, але у горах це 3 години вузькими звивистими серпантинами. Тож, якщо хочете побачити обидві частини за одну поїздку, маршрут варто продумати дуже ретельно. Друга річ, яку варто згадати – вибір відправної точки подорожі. Найближчі до Доломітів міжнародні аеропорти розташовані у Мілані, Вероні та Венеції. І хоча всі вони дають змогу дістатися до гір, найпопулярнішим і найзручнішим варіантом вважається Венеція. Тож ми її і обрали. Наша подорож стартувала з аеропорту Марко Поло, де нас уже чекала ось така орендована Шкода. Оренда такого авто в Італії обійшлася нам у 22 євро за добу. Кілька хвилин, щоб закинути рюкзаки в багажник, і вирушаємо в дорогу. Дорога з Венеції хоч і недовга, але перший день у нас, можна сказати, випав. Коли ми приїхали до місця нашої ночівлі, сонце вже закотилося за обрій. Тож справжня подорож почнеться вже завтра. Наступного дня ми вийшли з дому о 6. На дворі було ще темно, а попереду нас чекали 50 хвилин серпантинів. У планах на сьогодні побачити одне дуже листівкове озеро. І дуже хотілося б, щоб туди нас підкинув гелікоптер. Але доведеться тягнути себе і свої рюкзаки за перевіреною схемою на своїх двох. На годиннику 7 ранку, на вулиці плюс 4, і ми йдемо в хайк до озера Сорапіс. Хайк займе приблизно 7 кілометрів, і ви вже просто подивіться, які відкриваються види. Супер. Ми вирушили так рано з двох причин. Перша – це встигнути зайняти місце на парковці, бо вона тут не надто велика, а друга – зловити шанс побути в тиші наодинці з природою. Ранкова атмосфера тут особлива, а вдень ця стежка може бути занадто жвавою. Я вперше в горах восени, завжди про це мріяла, але в нас все ніяк не виходило. І зараз у мене такий захват, просто подивіться на ці пейзажі. У мене вже голова обертом іде від цих краєвидів, і це всього тільки початок маршруту. Хайкінг у осінніх горах – це суцільне задоволення. Крім того, що вас оточує постійно ось така краса, ще й дуже комфортна погода. Не жарко, не холодно, якраз класно.
Озеро Сорапіс не таке вишукане, як його відомі інстаграмні родичі. Це ми про озеро Браєс, яке покажемо трохи згодом. Проте цей маршрут обіцяє пригоди, краєвиди та випробування, а ми це любимо. Маршрут до озера Сорапіс вважається середнім по складності. Перший кілометр проходить лісом. Це приємна розминка перед підйомом. Тінь, прохолода, десь збоку чути дзюрчання струмка, майже як прогулянка парком. Спочатку ми йшли майже по рівній місцевості, але чим далі, тим підйомчик стає складнішим. Проте ми не здаємося, тому що попереду нас чекає дуже красиве озеро. Приблизно на півдорозі стежка тоншає і чіпляється за схил гори. Вона стає вужчою, оголенішою, з'являються каміння і перші труднощі. А наявність ось таких поручнів означає, що попереду нас чекає складна ділянка дороги. Може, вона не так складна, як слизька. І треба не впасти, постаратися. Опа. А місцями є ось такі доволі страшні ділянки. Для тих, хто боїться висоти, можна триматися за поручень і йти далі. Деякі ділянки доводилося проходити над обривом. Заглядати через край стає страшнувато. На щастя, ця нестача комфорту компенсується видами. І вони тут чудові. Ось бачите, знизу осінь, а зверху вже зима. Ось такі пейзажі на початку жовтня. І ось майже через 3 години хайкінгу ми заслужено отримали цей краєвид. Так, саме заради таких моментів ми прокидаємося до світанку і тягнемо рюкзаки угору. Надзвичайно красиве місце. Ну, я думаю, тут навіть слів не потрібно, все видно. Але єдиний мінус, ми попали в таку пору, що тут дуже мало води. Ось це все повинно було бути в воді, але бачите, воно пересохло і водичка тільки трішечки ось там. Але місце кайфове. Узбережжя, яке зазвичай ховається під бірюзовим покровом води, тепер простяглося оголеним дном. Але навіть у такому вигляді місце не втратило магії. Подивіться просто, яка тут голуба вода. Просто кайф. Ця вода не схожа ні на що інше. Вона не прозора, як на інших озерах, і по кольору здається, ніби хтось узяв небо і змішав його трохи з молоком. Якісь такі асоціації викликає цей відтінок. Ми вирішили обійти навколо озера. Подивіться, спочатку ще було трішки води, а тут взагалі немає води. Ось я йду просто по дну. І дно нагадує глину, тому що інколи там, де є вода, і ти так ступаєш і прогрузаєш, і воно все налипає потім на взутті. Але я чесно не очікувала, що тут прям не буде води. Я в шоці, як таке можливо? Коротше, на озеро треба їхати навесні або влітку. Ми читали, що найкраще сюди приходити на початку липня. Тоді воно найбільш повноводне, і ви отримуєте ті самі фірмові знімки, які потім розлітаються по всіх стрічках Instagram. Але ми зовсім не шкодуємо, що приїхали сюди восени, тому що тут і так красиво. Мені дуже подобаються ось ці сосни. Я не знаю, чи то сосни, чи то не сосни. Вони хвойні, і вони жовтіють восени. І дивіться, яку роблять красоту тут. Клас! Я думала, що буде класно, але що настільки я навіть не очікувала, чесно. До речі, ці дерева – модрини, єдині хвойні, які жовтіють восени, і в поєднанні з голубою водою вони створюють ту саму палітру, у яку неможливо не закохатися.
Що може бути краще, аніж бутерброд в такому мальовничому місці? Обійшовши повний круг навколо озера, ми завітали ще й до притулку Ванделлі. За бажання і наявності вільних місць тут можна зупинитися з ночівлею, але він працює лише з середини червня до середини вересня. Ми ж були на початку жовтня. Ви подивіться, яка гарна веселка. Але, звісно, є мінус цього, тому що нам прийдеться вертатися по дощу. Бо бачу, дощ наближається до нас все ближче і ближче. Він ось можна рукою дотягнутися, так сказати. І я сумніваюся, що ми залишимося сухі. На щастя, дощ лив у сусідній долині, і замість того, щоб пришвидшитись або діставати дощовики, ми стали знімати таймлапси. Але ж погодьтесь, красиво спостерігати за ним збоку, поки твоя стежка залишається сухою. Нарешті ми закінчили наш хайк. Дощ нас не наздогнав, що дуже добре. В сукупності цей хайк зайняв у нас 9 годин. Звісно, це дуже довго. Можна пройти набагато швидше, якщо не знімати відео, але все одно ми не жаліємо, нам дуже сподобалося. Після такого дня в горах, розумієш, хороше планування – це основа безпечної подорожі. Треба продумати маршрут, забронювати готель, купити квитки, підготувати документи і обов'язково оформити туристичну страховку. Впоратись з останнім пунктом максимально швидко та зручно вам допоможе Policy.ua – класний пошукатор страховок, з якими вас сьогодні познайомимо. На Policy.ua зібрані тільки перевірені ліцензовані страхові компанії. Тут легко відфільтрувати їх за рейтингом, порівняти умови та ціни. Вибрали, ввели свої дані, оплатили і вже через 5 хвилин поліс прийде на імейл та в особистий кабінет. Навіть роздруковувати нічого не потрібно, достатньо зберегти в телефоні. Також на Policy.ua можна оформити зелену карту, купити електронну дорожню віньєтку, якщо їдете дивитись Альпи на власному авто, а ще автоцивілку, каско та інші опції від страхування здоров'я до житла. До того ж на Policy.ua реально класні ціни та бомбезні знижки. Особисто від нас хочемо подарувати вам промокод BOLOBAN, за яким ви отримаєте знижку до мінус 30%. Посилання залишаємо в описі. Переходьте, порівнюйте, страхуйтесь та подорожуйте зручно та безпечно. Після затяжного хайку у нас усе ж залишилося трохи часу і, що дивовижно, трохи сил на ще одну зупинку. Озеро Мізуріна знаходиться прямо біля дороги, тож достатньо пригальмувати, вийти з машини і можна відразу насолоджуватися краєвидом. Мізуріна – одне з найвідоміших озер у Доломітах. Його видовжена форма ідеально повторює вигін долини, а у гарну погоду у воді відбиваються гострі піки Сорапіс і Кадіні ді Мізуріна. У хмарну ж погоду краєвид виглядає трохи драматичніше. Здається, що гори ось-ось розчиняться у тумані, і це насправді заворожує ще більше. Хоча зараз захмарило і немає сонця, але ви все рівно подивіться, яка краса навколо. До речі, красива жовта будівля, яка на всіх фото виглядає як розкішний готель, раніше була літньою резиденцією для італійських королів, а згодом стала санаторієм для дітей, які хворіли на астму. Проте в грудні 2022 року його остаточно закрили, і будівля зараз стоїть повністю порожня. Втім, довкола працює до десятка готелів, тож якщо є бажання прокинутися з цим розкішним краєвидом, така можливість цілком реальна. Саме ж озеро неглибоке, максимальна його глибина не перевищує 5 метрів, і взимку воно перетворюється на ковзанку. А поруч спускаються гірськолижні траси, тож у сезон тут можна і промчати схилом з вітерцем, і покататися на ковзанах. Але побачити озеро лише з одного ракурсу було б не в нашому стилі, тож за традицією обійдемо його навколо. Кругова стежка займає всього 2,6 км, і її можна подолати менш ніж за годину. Пейзажі тут неймовірні, особливо коли хмари спускаються нижче і ковзають поміж сосен.
Поки ми дісталися протилежного берега, хмари трохи розвіялися і перед нами показалися ось такі фотошпалерні краєвиди. Пейзажі та й сама атмосфера цього місця дивовижно розслабляють. Жоден медитативний трек у навушниках не здатен настільки заспокоїти і привести думки до ладу, як цей краєвид. Чудова пауза перед наступним насиченим днем у горах. А наступний ранок розпочався у вже знайомому ритмі. Ранній підйом, авто, серпантин – і все це заради ще одного світанку серед найвеличніших Доломітів. На Тречіми ми приїхали на світанку, але тут дуже холодно, 1,5 градуси. Тому я вже утеплився. Але ви подивіться навколо, яка краса. Мені особливо подобається, там в долині туман. Хмарка так сіла на самий низ. І на фоні гори і світанок. Супер. Цей суворий гірський масив стає особливо мальовничим на світанку та заході сонця. Зранку вершини гір освітлюються найгарнішими відтінками помаранчевого, червоного та рожевого. Місцеві мешканці навіть закріпили власний термін для цього унікального природного феномену, назвавши його Енросадира. Хотілося б дивитися на це довше, але вся магія триває максимум 10 хвилин, тож від піднесеного повертаємося до більш приземленого. Дістатися до Тречіми не така вже й проста справа. Не через дорогу, вона якраз чудова, а через шалений туристичний потік. В пік сезону кількість відвідувачів може сягати до 10 тисяч на день, тож влада була змушена запровадити обмеження. Автомобіль можна припаркувати біля притулку, але з травня цього року він став платним. Це 40 євро за 12 годин. Місце потрібно попередньо резервувати. Зробити це можна за 30 днів вперед і виключно онлайн. Якщо ж ви подорожуєте без авто, до Тречіми можна дістатися громадським транспортом із Кортіни до Б'яко та Мізуріни. Втім, автобус довезе вас лише до Рефуджо Ауронцо, і останній етап маршруту потрібно йти пішки. І ми будемо вирушати в хайк навколо Тречіми. Ось пішов шлях. Я не пам'ятаю, але здається, приблизно 10 кілометрів. Технічно маршрут вважається легким і його можна подолати за 4 години. Однак, якщо ви такі, як і ми, і любите познімати та залипнути на краєвиди, варто виділити півдня на дослідження цієї місцевості. Спершу ми обходимо гірський масив з південного, менш привабливого боку. Минаємо невеличку каплицю Капелле делі Альпіні і опиняємося біля гірського притулку Рефуджо Лаваредо. Такі рефуджо нам постійно траплятимуться на шляху під час трекінгу Доломітовими Альпами. І вони напрочуд органічно вписуються у цей кам'янистий рельєф. І саме звідси ландшафт починає змінюватися. За кілька хвилин стежка виходить на панораму 3 вершин Тречіми з їхньою впізнаваною фасадною стороною, тією самою, яку найчастіше показують у путівниках і на різних інстаграмних світлинах. Ми піднялися до перевалу, висота 2454 метри. Ви подивіться, тут лежить сніг. Сьогодні дуже класна ясна погода, звідси відкриваються краєвиди на всі сторони. Дуже красиво. Види тут не просто красиві, вони настільки масштабні і незвичні, що мозок не встигає одразу розкласти все по поличках. І здається, що може бути грандіозніше. Але тут погляд чіпляється за невеликий виступ скелі навпроти. Інтуїція не підвела. Панорама звідси виявилася ще більш епічною.
Ну ось і наступив той момент, коли потрібно злазити з цієї скелі. Я не знаю, куди мені ногу ставить. Опа. Ура. На цьому перевалі більшість туристів зупиняється перепочити, зробити фото і дехто навіть повертається назад. Та це навіть не половина маршруту, тож рухаємося далі. Тим паче, що краєвиди тут з кожним кроком стають тільки цікавішими. Ми йдемо по маршруту навколо Тречіма. Він класний тим, що можна побачити гору з різних сторін і з різних ракурсів. На шляху тут багато оглядових майданчиків і краєвиди, звісно, дахозносні. Мало які гірські ландшафти у світі можуть конкурувати з драматичною красою Тречіме ді Лаваредо. Ці три вершини – Чіма Піккола, Чіма Гранде та Чіма Овест – повністю ізольовані з усіх боків, тому здаються ще вищими та масивнішими. Вони здіймаються у висоту на понад 2900 метрів, а їхні вертикальні стіни та зубчасті силуети роблять їх одним із найбільш фотографованих місць у Доломітових Альпах. Здається, що кращого місця для гри у сніжки годі й шукати. З першим снігом. Що за атака? Ти мені в ботинки накидала снігу. А перейшовши ще трохи далі, ми виходимо до притулку Рефуджо Антоніо Локателлі. Ми вже згадували, що гірські притулки – типове явище для Альп. Це щось на зразок високогірних хостелів, де туристи, які здійснюють багатоденні походи, можуть переночувати, поїсти і набратися сил. У більшості притулків є їдальні, а подекуди навіть ресторани. Але це популярна зупинка не лише через саму хатину, а й через краєвиди. Перед притулком багато класних місць для фото. І хоча головною зіркою є Тречіме, ландшафти довкола вражають не менше. А поки інші ніжаться на сонечку біля притулку, відпочиваючи після крутого підйому та насолоджуючись краєвидами, ми вирушили далі. Тут є місце, яке легко пропустити, але яке точно варте кількох зайвих кроків. Якщо перейти від гірського притулку вище, то можна побачити 3 ось таких печери. І звідси відкривається чудовий краєвид на Тречіме. Можна зробити класні фоточки. Гротта деле Тречіме – це невеликі печери, які ідеально обрамляють вершини Тречіме. Сьогодні тут постійний потік туристів з камерами. Втім, колись ця локація була зовсім не про милування краєвидами. У Першу світову війну тут були спостережні пункти і укриття для італійських солдатів. Гора звідси виглядає як на долоні, і можна справді зробити одні з найкрасивіших світлин. І так, рубрика «Бутерброди з красивим видом». І здається, їсти захотілося не лише нам. Щойно дістали їжу, як до нас злетілися отакі пташки. Очевидно, тут добре знають, у кого можна випросити смачний перекус. Дорога від Тречіме не менш цікава. Пейзажі міняються мало не кожні кількасот метрів. Правда, доведеться пройти кілька спусків та підйомів. На останній більш пологій частині шляху є навіть 2 невеликі озера. Тож в цілому маршрут надзвичайно різноманітний і цікавий. І хоча туристів тут, як у Львові, на площі Ринок, навіть низький сезон, місце все одно не виглядає попсовим. Таку красу важко чимось зіпсувати. Повернувшись до авто і трохи перепочивши, ми нарешті усвідомили, що щойно побували в одному з найвражаючих місць в Доломітах, але пригоди на сьогодні не закінчуються.
Щоправда, перед новими враженнями бажано трішки підкріпитися. Якраз і покажемо вам притулок Рифуджо Ауронзо. Це, до речі, був єдиний притулок, який продовжував працювати на початку жовтня. Ми взяли в кафешці перекус, а зараз ідемо в ще один хайк, який знаходиться з протилежної сторони від Тречіми. Він має бути невеликий. Ми глянули в Maps.me, приблизно 40 хвилин в одну сторону. По карті не зовсім очевидно, де це місце знаходиться, тому точні координати залишимо у описі під відео. Ух, який виступ! А які тут епічні скелі! Клас! Я в шоці, як тут високо. Чудові краєвиди супроводжують нас протягом усього маршруту, і кожен новий поворот змушував зупинитися хоча б на хвилину, просто щоб насолодитися черговим розкішним видом. А ось тут, бачите, вже видно оглядовий майданчик, куди ми будемо йти. Ось він такий виступ, а позаду епічні гори. Це так звана візитівка Доломітів. За цим видом сюди приїжджають фотографи з усього світу. Не будемо приховувати, ми теж давно мріяли зайти на край цього виступу. І здається, нам це вдалося. Кадри вийшли саме такими, як ми уявляли. Ми вирішили залишитися тут до самого заходу сонця, і це було справжнє свято для очей, особливо коли вершини Тречіми потонули в золотому світлі. Ми бігали навколо, щоб побачити цей краєвид з усіх можливих ракурсів. А потім повернулися назад на виступ, аби спіймати останні хвилини яскравого вечірнього світла. Без перебільшення, це були одні з найкрасивіших краєвидів, які ми коли-небудь бачили. Ми зробили всі поставлені задачі, зустріли захід сонця, пролетіли на дроні, зробили фото, і тепер нас чекає довга дорога по темряві назад. Ну що ж, нарешті ми закінчили сьогоднішній хайк і потемки повертаємося до авто. Вже взагалі нічого не видно, тільки видно, що вдалечині, в долині світиться місто. А так, темнота. Ми тут були зі світанку і до самої ночі. Крейзі!
Чи уявляли ви коли-небудь, як би міг виглядати рай? Якщо ви, як і ми, любите гори, то швидше за все у вашій уяві виникає пейзаж, дуже схожий на ось цей. Незаймане озеро, що ідеально віддзеркалює навколишній ландшафт, злегка припорошені снігом гірські вершини на горизонті, схили, укриті віковими лісами, і натовпи людей, що роблять селфі. Гаразд, останній пункт навряд чи хтось включає у своє бачення раю. Тим не менш, це реальність відвідування таких місць, як озеро Браєс. Його краса настільки казкова, що притягує сюди всіх, хто подорожує Доломітами. У житті бувають цікаві збіги. Ще 5 років тому я малювала це озеро, зовсім не підозрюючи, як воно називається. І ось тепер я стою тут, милуюся цією красою, і все це насправді. Ми хотіли побачити озеро у найбільш мальовничу пору, тож приїхали сюди на світанку. Тільки рано вранці озеро перетворюється на величезне дзеркало, яке відображає у своїй смарагдовій воді верхівки Доломітових Альп. Є ще одна деталь, яка робить це місце по-справжньому особливим. Невеликий дерев'яний будиночок на воді з пірсом, біля якого акуратно пришвартовані човни. Все це виглядає феноменально красиво. Навколо озера є стежка, і зараз ми плануємо по ній ось так пройти. Маршрут не складний і завдовжки лише 3,5 кілометри. Але саме тут ми побачили одні з наймальовничіших озерних краєвидів, які можна зустріти в Доломітових Альпах. Сонечко ще повністю не освітлює озеро, але просто подивіться, якого кольору вода. Вона така синя із бірюзовим відтінком. Я вже чекаю, коли вийде сонце. Я хочу побачити, якого кольору буде це озеро. Прогулянка навколо нього чергується то вздовж краю води, то крізь сосновий ліс. По дорозі навіть є невеликий водоспад, біля якого знаходиться мальовнича оглядова точка. А головна окраса на озері – це, звісно ж, гора Крода-дель-Беко. Саме вона задає тон всьому пейзажу, а гуляючи берегом, можна дійти до її підніжжя. Нарешті вийшло сонечко і стало набагато веселіше. А ще ми бачимо, що відкрили прокат човнів. Тому йдемо туди, тому що ми хочемо також покататися. Здалеку ці романтичні дерев'яні човники, що повільно ковзають посеред цього віддаленого гірського озера, створюють ілюзію абсолютного спокою і релаксу. Але, як це часто буває у туристичних місцях, очікування та реальність трохи відрізняються. Дуже хотіли ще покататися на човні, але ми вже звідси бачимо, що там дуже багато людей, тому якщо доведеться довго чекати, ми будемо їхати далі. Черга таки була і розтягувалася щонайменше на годину, тому зекономимо цей раз 55 євро і рухаємося далі. А от за парковку все ж довелося викласти 20 євро. В італійських Доломітах та багато приголомшливих гірських озер одне красивіше за інше. Не встигаєш відійти від вражень на Браєсі, як вже за 20 хвилин їзди з'являється наступна перлина – озеро Доб'яко. Ми ще вагалися, чи їхати нам на це озеро, і зараз я ані трішки не шкодую. Подивіться, як тут красивезно. А ось там далеко навіть лебеді плавають. Озеро Доб'яко не користується такою шаленою популярністю у туристів, тому тут набагато спокійніше.
А вода настільки прозора, що в ній можна легко розгледіти кожен рух качки. Нам це місце дуже сподобалось. А щоб поставити крапку в нашій міні-подорожі озерами, зазирнемо ще й на Лаго ді Ландро. Від нього нас відділяє всього 10 хвилин дороги. Ми вже згадували, що Доломіти можна умовно поділити на дві частини – східну та західну. Так от, у східній його частині головним і найбільшим містом є Кортіна d'Ampezzo. Звідси недалеко і у Тречіме, і на інші локації. І саме там найлогічніше було знайти житло. Але ми цього не зробили, і зараз пояснимо чому. Кортіна – це дуже популярний курорт, і це одразу відчувається у вартості проживання. У сезон ціни тут значно вищі, ніж у сусідніх містечках, а хороші варіанти бронюють задовго наперед. Попри це, саме містечко має особливу чарівність. Воно дуже вдало розташувалося серед мальовничих Альп, і приїхати сюди хоча б на прогулянку – суцільне задоволення. Кольорові будиночки, балкони, що потопають у квітах, затишні кав'ярні. Хочеться просто блукати вуличками і залипати на кожен вигляд. А ще Кортіна – це місце, де відбудуться майбутні зимові Олімпійські ігри. Тож, якщо приїдете взимку, зможете кататися тими ж схилами, що й олімпійці. Класно, правда? Ну і звісно ж, у Кортіні є головна шопінг-вулиця з різними магазинами. Ціни там, звісно, кусаються, але й пройтися все одно приємно. Хоча деякі магазини нас таки цікавлять. І так, ми про продуктові супермаркети. Ви нас часто просите у коментарях розповідати більше про їжу. Та якщо чесно, основна наша їжа – це те, що можна знайти у місцевих крамницях. Причин кілька. По-перше, наші знімальні дні настільки насичені, що рідко випадає можливість поїсти в кафе. А по-друге, коли плануєш довгий хайк, найзручніший та найпрактичніший варіант – це звичайний бутерброд. Ну а тепер повернемося до житла. Як ви пам'ятаєте, в Кортіні ми не оселилися, натомість зупинилися у двох інших місцях. 4 ночі провели у східних Доломітах, а ще 3 на заході. Нашою базою для першої половини подорожі було Кандіде. Це типове альпійське село, яке виглядає напрочуд автентично. Майже на кожному балконі квіткові горщики, а будинки виглядають охайно і доглянуто. Затишні дерев'яні хатинки розсипані по схилу, між ними тягнуться вузькі кам'яні вулички, а над усім цим виділяється дзвіниця зі шпилем – характерна риса практично кожного альпійського поселення. І вся ця ідилія затиснута посеред кам'яних хребтів, які оточують Кандіде з усіх боків. А тепер традиційно зробимо рум-тур по нашому помешканню. Ми зняли собі на букінг ось такі просторі апартаменти, які виявилися ще й доволі з цікавим інтер'єром. Мені особливо подобається, що тут дуже багато деталей з дерева. Є дуже багато прикольних декорацій, як ось, наприклад, цей світильник. Подивіться, який він. Або ось, наприклад, такі шухлядки для спецій. Ну це дуже цікаво. Є мікрохвильовка, чай, кава, кавоварка. Тут є навіть посудомийка. Плита, звісно, такий дуже непоганий диванчик м'якенький. Також тут є холодильник, доволі великий. Телевізор, який можна зробити ось так. Опа. Снідать і дивитися щось цікавеньке. Наприклад, Boloban Travel. І що найцікавіше, тут навіть є ось такий старий камін. І, до речі, його навіть можна палити, тому що тут є зола,
Ну, коротше, така автентична, класна річ в інтер'єрі. І тут навіть можна кип'ятити чайник ось тут, на печі зверху. Йдемо далі. Спальня ось з таким великим ліжком. Є шафа, ще додаткові шафи. Ви подивіться, які товсті ковдри. Можна я так зроблю? Ох. Ну і звісно, власна ванна кімната. Є пралка, душ, туалет, біде. Все, що потрібно, все є. Зараз ми знаходимося на Селла-Пас. Це один із найвідоміших і найживописніших перевалів в Доломітах. Просто подивіться на цю красу і на цей масштаб. І тут також є канатна дорога. Вона дуже така впізнавана і популярна, тому що кабінки лише на 2 людей. І вони такої продовгуватої форми. Зараз під'їдемо ближче і теж вам покажемо. Цей приголомшливий скельний масив височіє над регіоном Південний Тіроль і широко відомий завдяки своєму характерному силуету. Тому цілком доречно, що така унікальна та самобутня гора має не менш унікальну та самобутню систему канатних доріг. Тут працює підйомник Форчелла Сосолунго. Його дизайн значно відрізняється від звичних просторих гондол і виглядає так, ніби хтось узяв стару телефонну будку і підвісив на трос. Через розмір і форму кабін у ній можуть розміститися лише 2 людини стоячи. Що цікаво, останню версію цього підйомника запустили ще у 1972 році, і він досі працює без змін. Такий собі ретро-техно-артефакт, що досі успішно возить туристів на гору. Але майте на увазі, що підйомник працює лише з середини червня до початку жовтня. Ми ж приїхали буквально на кілька днів пізніше і, на жаль, не встигли на ньому покататися. Наступне місце, яке ми запланували відвідати, розпалило наш альпійський апетит після кількох світлин у соцмережах. Вам, мабуть, теж зустрічалися кадри з цими шезлонгами на тлі Кейслер Пікс. Так от, найкращий спосіб сюди дістатися – припаркувати авто біля туристичного центру Трефпункт Санс і відправитися у доволі лайтовий хайк. Він займе у вас не більше години і сподобається всім, хто любить гуляти пішки і милуватися природою. Нарешті ми сюди дійшли. Після кількох днів хайкінгу це найчудовіша локація. Мальга Гайслер – це затишний альпійський притулок, розташований на висоті майже 2000 метрів над рівнем моря в долині Валь-ді-Фунес. Це сімейний проєкт однієї італійської родини, яка створила тут справді особливу зону відпочинку під назвою Гайслер Альм. Вона нам нагадала кінотеатр, тільки замість екрану вражаюча панорама зубчастих піків Одле, а замість м'яких крісел дерев'яні шезлонги розташовані так, щоб можна було милуватися кожним вигином гірського хребта. Але замість попкорну і коли тут повний доступ до альпійських плюшок. Тут можна полежати, покрутитися, ще покрутитися, покачатися, посидіти в кріслі, покататися на гойдалці, попити джерельної водички, зробити фото з сердечку, зробити фото з козлом і просто насолодитися краєвидами.
важко уявити собі місце прекрасніше за це. Воно виглядає так, ніби його згенерував штучний інтелект. Недарма у 2009 році Доломітові Альпи були проголошені об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, а це, між іншим, найвищий статус, який може отримати природна пам'ятка. Доломітові Альпи офіційно визнані унікальними, а їхні ландшафти такими, що заслуговують на збереження. Ну і звісно ж ми підготувалися до споглядання цієї краси. Рубрика «Бутерброди з красивим краєвидом». Ми б не проти провести в такому положенні цілий день, але хотілося ще трохи порозвідувати околиці. Конкретного плану ми не мали, але на мапі було відмічено кілька фотографічних церков у долині Вал-ді-Фунес. До однієї з них ми навідались, але вона заховалася в тінь. А по дорозі до іншої нас надзвичайно вразила навколишня місцевість. Настільки ідеальне освітлення важко і уявити. І ні, тут немає жодної кольорокорекції. Саме так виглядають ці схили насправді. Їхали назад з долини, а навколо така мальовнича місцевість. Тому ми вирішили стати просто в рандомному містечку, щоб зустріти тут захід сонця. Ви подивіться на цю красу. Насправді ми не очікували, що маленьке село Сан-П'єтро так сильно закарбується в пам'яті, але воно виявилось саме тим місцем, яке хочеться згадувати з теплом, навіть якщо провели там зовсім небагато часу. Це ніби маленьке нагадування, що не обов'язково підкорювати великі вершини, щоб побачити красу. Вона поруч, варто лише зупинитися та помітити її. Хоч більшість туристів обмежується трекінгом і оглядовими майданчиками, є окрема категорія людей, які приїжджають до Доломіти за зовсім іншими емоціями. І знаючи нас, ви вже здогадуєтесь, до якої категорії відносимося ми. Почалося все у Кортіні d'Ampezzo, де ми орендували необхідне спорядження – шоломи та страхувальні комплекти. Брали у прокаті Snow Service. Один набір на добу обійшовся у 28 євро. Сьогодні на нас чекає екстремальний хайкінг. Ми приїхали на Via Ferrato. Старт розпочинається ось тут біля Пасо Джао. Тож ідемо. Усі маршрути в Доломітах промарковані, але про всяк випадок завжди майте офлайн-карту на телефоні. Це значно допомагає не збитися зі шляху, а в нас це трапилося кілька разів. Стежка, по якій ми йшли спочатку, була доволі простою і проходила через мальовничі гірські ландшафти з поодинокими деревами та кущами. Жодного натяку, що зовсім скоро нам доведеться лізти по вертикалі. Ми задерлися вже трішки вище і вже починаються ось такі трішки екстремальні ділянки. Що ж буде далі? Я водночас і боюся, і дуже хочу йти далі. Але у нас шляху назад немає, тому тільки вперед. Ми вже доволі високо, але нам потрібно ще вище. Ось на той перевал. В якийсь момент стежка різко впирається у скелю, і ми розуміємо, що починається те, за чим, власне, і прийшли – Via Ferrata.
Тож, одягаємо шолом, затягуємо страхувальний ремінь і готуємося до найбільш адреналінових вражень в Доломітових Альпах. Погнали. То що ж таке Віа Феррата? У перекладі з італійського діалекту це залізна стежка. Якщо коротко, то це така система, яка дозволяє звичайній людині без досвіду альпінізму підкорювати маршрути, що виглядають абсолютно неприступними. В основі всього металевий трос, за який ви постійно перечіпляєте карабіни, і спеціальна система, що тримає вас у випадку зриву. І як це нерідко трапляється з інженерними новаціями, їхня поява була зумовлена передусім військовими потребами. Історія Віаферат у Доломітових Альпах почалася під час Першої світової війни. Їх будували, щоб солдати могли оперативно пересуватися у надзвичайно складних гірських умовах. Чимало таких маршрутів збереглися до наших днів і використовуються у туристичних цілях, звісно, після реставрації. А згодом до історичних маршрутів додалися й десятки нових, спроєктованих спеціально для активного відпочинку. Якщо чесно, то ножки трішки підкошуються при вигляді на цей маршрут, який нас чекає далі. Для нас це абсолютно новий досвід. І чесно, у перші хвилини відчуття змішані. Коли стоїш на висоті 2 з гаком тисяч метрів і твій світ звужується до кількох речей, холодного металу в руках, шурхоту карабіна та думки, що твоє життя буквально висить на шматку сталевого тросу. Починаєш себе запитувати, а чи не переборщили ми з амбіціями? Але крок за кроком і ти звикаєш до висоти. Дихання вирівнюється, і скеля, що хвилину тому здавалася неприступною, сприймається тепер як логічно вибудований маршрут. І коли нарешті усвідомлюєш, що справді здатен це подолати, відчуття просто не передати словами. Небезпечно красиво. По-іншому не скажеш. Подивіться, які відкриваються панорами. Перша ділянка Феррати виявилася доволі технічною, проте її краса безперечно компенсувала зусилля. Клас. А потім ми вийшли на кам'яне плато, рівну ділянку, де можна було трохи видихнути та зібратися із силами. Звідси відкриваються чудові пейзажі, що мимоволі забуваєш, як ще хвилину тому ліз, вчепившись у скелю, мов кіт за штору. Перетнувши плато, ми дійшли до другої ділянки Феррати, довшої і відчутно стрімкішої. Це, мабуть, найскладніша ділянка. Тому що з однієї сторони прям такий обрив і доволі крутий підйом. Неймовірно страшно, адреналін зашкалює, але ви просто подивіться на ці краєвиди. Дахозносні. Іншого я не можу сказати. Ху-ху! Ми майже на самому піку, і нам потрібно буде спускатися ось до того будиночку. Я надіюся, вам видно на відео. Далеко. Нагадаю, це висота більше, ніж 2400 метрів.
І хоч руки вже впевнено працювали з карабінами, висота нагадувала про себе щоразу, коли погляд мимоволі ковзав униз. Ліземо далі. Коли маршрут уже наближається до вершини, перед нами з'являється драбина. Вона коротенька, але додає трішки адреналіну, особливо коли розумієш, що за спиною у тебе урвище. Ну що ж, нарешті останні метри, і ми виходимо на вершину гори Нуволау. Я на вершині світу! Є, клас. На самій вершині є гірський притулок, але на даний момент він зачинений. Взагалі сюди можна піднятися навіть крісельним підйомником. Але вони зараз також не працюють. Але Віаферата точно краще. Однозначно рекомендую вам. Ця високогірна хатина називається Рефуджо Нуволау. Вона була відкрита ще у 1883 році і є одним із найстаріших гірських притулків у Доломітах. Із тераси відкривається панорамний вид на 360 градусів, охоплюючи такі гірські масиви, як Мармолада, Тофана ді Розес та перевал Пасо Джіао. Ну що ж, рубрика «Бутерброди з гарним краєвидом». Маршрут, який ми обрали, круговий, але дорога назад проходила звичайною туристичною стежкою без ферат. І хоч вона не була складною, але краєвиди подарувала не менш захоплюючі. Ми вже на півшляху назад, буквально півгодини назад, були ось там на самому вершечку, а нам потрібно ще ось туди на самий низ. І уже за традицією зустрічаємо захід сонця з ось таким чудовим гірським ландшафтом. Обожнюю заходи сонця в горах. Просто не передати словами цю красу. Фільмувати такі сансетні краєвиди – суцільне задоволення. Доломіти переливаються неймовірними відтінками від яскраво-червоного до фіолетового. Ну і традиційно, жодна локація в Доломітах не обходиться без весільної фотосесії. Тож, кому актуально, беріть на замітку. Ще один чудовий день в горах підійшов до кінця, і сьогоднішній досвід нам сподобався особливо. Думаю, якби ми вибирали лише один похід у Доломітових Альпах, це однозначно була б якась із Віаферат. Що ти, дружок? Ладно, давай їхати. Їдемо серед ночі до готелю, і тут на нашому шляху вже зустрілося штук 10 лисиць. Вони так просто сидять біля дороги, вибігають інколи на дорогу, створюють аварійні ситуації. Ми навіть двох вже встигли зняти на відео.
І причому, що вони зовсім нас не бояться. Ми зупинилися, і вони так стоять, дивляться на нас, наче щось чекають. Вони, мабуть, думають, що ми кинемо їм якогось смаколика. І, до речі, бачили ще також оленів, таких здорових. І після цього нам стало стрьомненько їхати по дорозі вночі. Ми вже згадували, що в Доломітах оселилися у двох місцях. Отож, у східній частині ми зупинилися у готелі Піац. Умови тут були дещо скромнішими, ніж у попередньому варіанті, але і ціна дещо нижча – 67 євро на добу. Плюс у цю ціну входить навіть сніданок. Здається, просто ідеальний варіант. На наш останній день у Доломітах ми залишили одну з найкрасивіших гір Італії – Сечеду. І оскільки вона входить до числа найвідоміших та найфотогенічніших локацій Альп, дістатися туди легким способом – справа не з дешевих. Хочемо піднятися на Сечеду. Спочатку планували підйом пішки, але виявилося, що набір висоти 1250 метрів і довжиною десь приблизно 10 кілометрів. Тому все ж таки вирішили скористатися підйомником, хоча квиток в одну сторону коштує 25 євро. Two return tickets. А я вже бачу, наша кабінка ось під'їжджає. Будемо грузитися. Канатна дорога на Сечеду дає змогу побачити панорамні види на Ортізей, долину Вальгардена, широкі альпійські луки, а також сусідні гірські хребти. До речі, це була чи не єдина канатна дорога, яку ми застали працюючою в середині жовтня. І це добре показує, наскільки популярна Сечеда. Навіть у міжсезоння сюди приїжджає достатньо туристів, аби утримання підйомника залишалося фінансово виправданим. Якби ми пішли пішки, то нам прийшлося вдертися ось на ту гору. Подивіться, яка вона висока. Я думаю, це зайняло півдня точно. І, до речі, щоб піднятися наверх, потрібно змінити ще один підйомник. Тож йдемо на інший. А тут уже кабінка побільша. Скільки людей всередині. Йдемо. Ми піднялися на верхню станцію і ви просто подивіться, який відкривається вид. Першим впадає в очі знаменитий зубчастий хребет, який ніби зрізається вертикально вниз. Це саме той листівковий профіль, заради якого сюди приїжджають люди з усього світу. Також можна помилуватися широким альпійським плато, хвилястими схилами, хатиночками фермерів та неймовірно мальовничими ландшафтами. Усе це відкривається буквально за кілька кроків від станції. А ще це одна з найпопулярніших точок для парапланеристів. Вони стартують прямо зі схилів неподалік станції. Виглядає дуже видовищно. Просто подивіться, який відкривається звідси вид на Сечеду. До речі, звідси видно долину, на якій ми були вчора. Ось там далеко-далеко. І коли ми сиділи на лавочці, було видно Сечеду. Вздовж гребеня Сечеди є декілька місць, де можна зупинитися і зробити фото з різних ракурсів. Фактично, кожні 20-50 метрів відкривається новий ракурс. І всі вони надзвичайні. Я не перестану вам говорити, які красиві Доломіти. Це, напевно, одні з найкрасивіших гір у моєму житті. Звісно, після українських Карпат. Ну що ж, а тепер час для смаколиків з чудовим краєвидом. Я думаю, з таким краєвидом смакуватиме будь-що. І там вдалечині я бачу стежку, і ми хочемо туди піти. Чим далі ми йдемо,
тим більш нереальні краєвиди відкриваються перед нами. Гора ніби змінювалася на очах, показуючи дедалі нові й цікаві ракурси, особливо коли хмари чіплялися за вершечок. Хочете прикол? За оглядовий майданчик потрібно платити 5 євро. Хочете таку фоточку? Будь ласка, 5 євро, проходите, турнікет і буде вам фоточка. І перш ніж хтось напише у коментарях, що 50 євро за підйомник не шкода, а 5 євро за вид шкода, хочемо пояснити контекст. Проблема не у 5 євро. За законом Італії доступ до природних парків має бути вільним, а ці турнікети були встановлені без офіційного дозволу. Мене це дуже обурює, тому що мені здається, гори повинні бути відкриті для всіх. Турнікет насправді можна обійти з іншої сторони, але там нас теж зустрів чоловік, який просив 5 євро, намагаючись це якось аргументувати німецькою. 5 Euro verpassen. Den gibt's nicht mehr. Den haben die Bauern ausgetragen, weil sie ihr privat. Багато людей, обурених незаконним вимаганням коштів з туристів, просто йшли навпростець, і це був хаос. Он, іде, не хоче також платити. Згодом ми дізналися, що за цією історією стоїть значно глибша проблема, аніж намагання місцевих нажитися на туристах. Один лише хребет поблизу Сечеди в сезон може приймати до 8 тисяч туристів на день. І, на жаль, частина людей залишає після себе сміття і витоптані луки. Місцеві фермери роками скаржилися на це, але влада майже не реагувала. І вони вирішили діяти радикально, встановили турнікети та навіть почали закривати частину маршрутів. Адміністрація природного парку кілька разів деактивовувала систему, але її знову встановлювали. Землевласники стверджують, що турнікет – це крик про допомогу, і його метою є привернення уваги. І ми їх розуміємо, але водночас виникає інший бік ситуації. Люди, які вже заплатили за парковку 16 євро, за підйомник 50 євро, раптом стикаються з додатковою не зовсім законною оплатою просто щоб пройти кілька метрів до виду, який, як згодом виявилося, не сильно відрізняється від того, що видно і так. І це вже створює інше відчуття – плутанини і несправедливості. Я взагалі не розумію, за що ми заплатили 50 євро, щоб піднятися на цю Сечеду. Якщо, по-перше, щоб зайти на Сечеду, потрібно платити 5 євро, плюс половина маршрутів по Сечеді зачинено. Написано, що це все приватна територія. Я в шоці. У підсумку у нас залишилися дуже змішані враження від Сечеди. Ми щиро співчуваємо місцевим, бо трафік справді величезний. Але також хочемо мати той відкритий, чесний доступ до гір, який гарантований законом і який робить Доломіти такими особливими. Тож хочемо почути вашу думку. Як ви ставитеся до платного входу на оглядові майданчики в горах? Чи заплатили б додаткові 5 євро? І яке рішення, на вашу думку, могло б бути справедливим і зрозумілим для всіх? А ми тим часом уже переїхали на іншу локацію. І щоб ви одразу зрозуміли масштаб того, куди ми потрапили, уявіть собі територію розміром із Житомир, підняту на сотні метрів над рівнем навколишніх долин. Перед вами Альпи ді Сьюзі – найбільше гірське плато Європи. Сюди найзручніше підніматися підйомником, особливо якщо ви подорожуєте в сезон і не хочете зайвих пригод. Ми ж обрали авто, і тут є свої нюанси. Ми вже згадували про проблему надмірного туризму в Доломітах, і Альпи ді Сьюзі – класичний приклад боротьби з ним. Щоб не перетворювати плато на зону постійних вихлопів і щоб силуети хатинок та хвилясті лінії пагорбів не губилися серед хаотично припаркованих авто, рух на плато довелося обмежити. Якщо ви хочете проїхатися по Альпи ді Сьюзі на автомобілі, то можете зробити це лише до 9:00 або після 17:00. Єдиним винятком із цього обмеження є гості, які зареєструються в готелях, розташованих на Альпи ді Сьюзі. Ми приїхали о 5 вечора і мали всього 1,5 години, щоб дослідити це місце до заходу сонця.
Проте Альпе ді Сьюзі безперечно варте уваги. Видно пасовища та силуети доломітів буквально зводять з розуму. М'яке вечірнє світло підсвічує пік Сасо-П'ято і Сасолунго, а хатинки на передньому плані і вершини на горизонті виглядають особливо магічно. Щоб упіймати найкраще вечірнє світло, ми вирішили піти у невеликий хайк у бік відкритих луків. Маршрут тут не складний, достатньо кількох хвилин підйому, щоб краєвид почав відкриватися зовсім по-іншому. Ну а наша мандрівка доломітами добігла кінця. Ці гори дійсно щось неймовірне. За тиждень у Доломітових Альпах ми відчули майже весь спектр емоцій. Від втоми на хайкінгах і страху на віафератах до захоплення, коли відкривається той самий краєвид, який раніше існував лише у мріях і на картинах. Але разом з захопленням приходить і інше відчуття – відповідальності. За стежки, якими ми ходимо, за людей, які тут живуть, і за гори, які ми хочемо побачити, показати, але не зіпсувати. Дякуємо, що додивилися випуск до кінця, і якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, клацайте на дзвіночок, пишіть коментарі і зустрінемось у наступному випуску.